Сьогодні у нас було заплановано допити свідків. Свідки, як повідомили, з'явились, будь ласка, десь свідки у нас. В залі їх немає, так? Ні. Ну, це немає. Повторний там два. Давайте присягу, да, ваш паспорт. Паспорт вам? Вибачте. А? Мені. Угу. Дякую, паспорт ми повернемо. Трошечки пізніше. Проходьте за трибуночку. Називайте ваше прізвище, дата по батьку. Савченко Сергій Костянтинович. Дата вашого народження? 4.12.1973. Ви працюєте? Так, я працюю. Менеджер інтернет-проєкту. Зрозуміло. Проживаєте ви де? Вулиця Долбунівська, 9Б. Ви знаєте, чому вас запросили? Так. Ознайомились з присягою, був час, так? Прочитали все, зрозуміло? Так. Розумієте, що відповідно до 63 статті Конституції маєте право не давати пояснення у себе своїх близьких родичів. В той же час за відмову видавання показань з непередбачених законом підстав, за що завідомо неправдивих показань, несте кримінальну відповідальність. Розумієте, так? Так. Присягайте говорити правду? Так. Присягайте. Прошу. Питання чи не так? Ну, він пояснення немає, будуть запитати. Якщо можна, да, питання. Я... Так, будь ласка. Прошу дозволу, можна? Так. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви були під час мирної акції протесту неподалік озера Качини, вулиць перетини, вулиця Здобунівська, Петра Григоренка в 2016 році весною. Чи були ви там десь на тій території в той період? Так, я був, але там було, я так розумію, що декілька акцій. Коли саме засипалось сміттям озеро, я тоді не був, тому що це було канікули, і я був на відпочинку з сім'єю. А вже в квітні я був там під час акції. Ви бачили паркан, який був навколо цієї водойми? Я прошу, в квітні якого року? 16? 16. Квітні 16, так. Квітні 16. Чи ви бачили паркан там, який був навколо водойми, чи ні, в квітні? 16 в квітні були тільки залишки. Залишки? Що означає залишки? Залишки, тобто, ну як, цей профнастил, він був погнутий, погнуті стовби, ну, це... А приблизно десь, ну, скільки метрів цього профнастилу ви бачили? Ну, важко сказати, ну, я так думаю. Метр, два, 10? Ну, не знаю, так, якщо паркан там, ну, метрів, там, 5, може, там, 10. Там залишки були, ну, ту сторону по Григоренку були залишки паркану. Будь ласка, чи ви бачили паркан навколо цієї водойми або залишки паркану? Чи це було десь з однієї сторони цієї водойми? Я точно пам'ятаю з однієї сторони. Не можу сказати навколо цієї водойми, не можу точно сказати. Будь ласка, ви бачили ці залишки паркану після їх зонування, тобто чи є по часовому проміжку, в якій приблизно от квітень широкий? Це був початок квітня, кінець квітня, середина квітня? Ну, розумієте, мої вікна... Так, можете пригадати? Десь приблизно. Мої вікна виходять саме на озеро, з Долбунівського 9. Тобто, ну, коли я повернувся з відпочинку, то вже частина озера була засипана і були залишки паркану. Це коли, яка дата? Це було десь кінець березня, початок квітня. Десь так, я точно дати не можу сказати. Кінець березня, початок квітня, вже, ви кажете, паркан був... Да, зруйнований. Ну, мені треба точно... Це було... Ну, канікули обично закінчуються на початку квітня. І ми повернулися з відпочинку, і вже була частина паркану зруйнована і засипана частина там
коли я повернувся, це все. А коли ви поїхали на відпочинок? В кінці березня це був один тиждень, коли у дітей були, були канікули. Я можу, зараз, зараз точно не пригадаю, тому що там, ну, вони здвигаються рік від дорог. Ми були один тиждень з дітьми на відпочинок. Тобто один тиждень, так? Кінець березня, початок квітня. Так. Будь ласка, питання будуть? Поки що немає після. Немає питань? От немає питань. Дякую, можете присісти, забрати ваш паспорт, присядьте в залі судового засідання. Будь ласка, запросіть іншого світу. Дата вашого народження? 23.03.79 року. Ви працюєте? Так. Де ким? Зараз працюю в районній партійній організації «Об'єднання Самопоміч», політичної партії «Об'єднання Самопоміч». Розумію, проживаєте де? Вулиця Тростенецька, 47, квартира 151. Зрозуміло, ви прочитали присягу, зрозуміло все, розумієте відповідальність за те, що завідомо неправдивих показань, що передбачено 355 статті. Та відмова віддавання показань з непередбачених законом підстав, що передбачено 384 статті. В той же час відносно себе, своїх близьких родичів, ви маєте право не давати покази. Це зрозуміло? Так. Будь ласка, знаєте, чому вас запросили? Так. Прошу, що ви вважаєте? Дякую за запрошення. Під час подій, які відбулися, про які йде мова, це березень, я був тоді працював помічником депутата Київради Галини Сандалової, і зараз я працюю помічником на громадських засадах. Деякий час, в березні 15-го року, мені викликали, 16-го року, вибачаюсь, я вибачаюсь, 16-го року мені постійно викликали мешканці в зв'язку з подіями, які відбувалися на, які отримала ця водойма, отримала назву озера Качиля, да, в народі, в деяких документах навіть. Мене постійно викликалося з чим, що озеро засипає сміттям, будівельним всіляким там непотребам і таким же. 18 березня ввечері мені також викликали до цього об'єкту. Я був в цей час рядом з Сергієм, Сергієм Мирнюком та Ніною Мирнюк, так як я їх і знаю. Хочу сказати, що під час цих подій біля водойми знаходилися якісь невідомі молодики спортивної статури, які були без балаклав, які там, ну, постійно щось там, якась була напруга в зв'язку з цими молодиками. Десь біля 20.00 невідомі особи, опять же, спортивної статури, почали руйнувати паркан, який знаходився біля цього озера Качинова. Зрозуміти, хто це, не було можливості, так вони були в балаклавах. Рядом зі мною знаходились і Сергій Міронюк, і Ніна Міронюк, які, ну, просто спостерігали і нічого не робили з приводу цих подій. Ми просто були спостерігачами, я як помічник депутата Київради, вони як мешканці небайдужі, і ми просто дивилися на все це. Також я не бачив, щоб в цих подіях, так зване руйнування паркану, брали участь Тамара Харчилава, Сергій Куценко та
Вікторія Дікаль. Якщо буде питання, з задоволенням готова надати відповідь. Скажіть, Роска, це було, ви сказали, точно 18 березня це розумання? Ну, десь 18-го, так, так, 18-19-го, ну, 18-го. 18-19-го, да. Так? Хто вас викликав туди? Якщо чесно, не пам'ятаю, хтось із мешканців навіть не пам'ятає. Вас як представника політичної сили, представника Сталової, так? Так, да, я є керівником громади, також ще і досі є керівником на громадських засадах громадського приймання «Вінний самопоміч», також в той час, і зараз, тільки зараз на громадських засадах є помічником-консультантом депутата Київради Ганна Сандалова. Скажіть, будь ласка, чи ви робили запис, відеозапис, коли ви приїхали туди, чи ви якось фіксували це все, що відбувалося? Ні, не фіксував. Коли ви приїхали, що там відбувалося в момент, коли ви приїхали? Ну, повторюся, що біля, якщо не помиляюсь, біля 50, я спостерігав біля 50 молодиків спортивної структури, які були без, ну, зараз складно їх впізнати в обличчя, ну, це вже якийсь час пройшов, да? І які якісь були, скажімо так, які знаходились біля цього паркану. Вони прийшли звідкись? Чи ви коли приїхали, вони вже там були? На думку мешканців, їх привезли автобусами, навіть називалося місто, звідки їх привезли. Ну, на думку мешканців, це було місто Білоцерква, і що ці молодики були представниками, так званими тітушками забудовника. Можливо, можна зробити такі, що можливо вони навіть брали участь в руйнуванні паркану, тому що ті молодики, які руйнували, були в балаклавах, і ідентифікувати, ну, це якась може така гіпотеза бути. Будь ласка, тобто ви робили як представник депутата Київради опитування місцевих мешканців та про ці події? Так, так, звичайно, мені потрібна була також і громадська думка, що відбувається, ну, і що зараз, хто ці люди, і зрозуміти, що відбувається зараз біля паркану. Скільки по часу тривало це руйнування? Ну, досить швидко, біля 20-15 хвилин. Куди потім ці особи рухали? Вони там залишили чи не почали? Невідомо. Вони просто щезли, скажімо так. І невідомо, як в різні напрямки чи разом десь в один? Як це? Тоді був такий трохи хаос, і зрозуміти, як вони щезли, так само, як невідомо з'явилися, так само і щезли. Швидко, швидко, так? Да, дуже швидко. Скажіть, будь ласка, чи була поруч поліція, коли це все відбувалося? Так, поліція була поруч, і вони знаходились поруч під час цих подій. Яка їх, ну, невеличка кількість їх була. Яка їх була реакція? Як вони на це дивилися, чи якось намагалися? Ну, напевно, вони знаходилися в стані шока деякого, тому, ну, вони дивилися, щоб не було яких там, можливо, бійок між там учасниками або... Ну, я кажу, що все це відбулося дуже швидко, це було 15-20 хвилин, тому то все на російській мові все відбувалося стрімітельно, скажімо. Тобто можна зробити висновок, що ніхто не очікував, ніхто, що от це станеться, так? Так, так, це було дуже так. Для вас це було неочікувано? Неочікувано. Чи там було багато ще людей, окрім вас трьох, назвали трьох людей, чи там було ще багато людей? Чи... Ну, постійно возле цього об'єкту, скажімо так, постійно знаходились мешканці, ну, прилеглих будинків житлових, яким не подобалось, що, ну, що відбувається. Ну, саме, давайте не постійно, а саме тоді. От, ну, тоді, скільки, можливо, декілька десятків, чи... да, декілька десятків іменно місцевих мешканців, яких можна було ідентифікувати, як місцеві мешканці знаходились там. Що вони робили, ці люди? Вони просто спостерігали активних дій. Біля паркану вони не проводили, вони тільки спостерігали, а саме активні дії відбувалися від молодиків, які були з закритими обличчями. Скажіть, будь ласка, чи були тоді якісь люди в будівельних касках, щоб можна було, ну, сказати, що можливо то були представники будівельника, чи були такі в робочих якихось? Саме в цього вечора, ну, такого не відбувалося, а взагалі раніше... Ну, давайте за цей вечір? Да, за цей вечір, ні, я не спостерігав ні касок, ні будівельників. Чи там був хтось представник будівельника? Там, здається, стояла якась будка, де були представники. Чи хтось звідти, ну, підходив, чи намагався щось зупинити цей процес від них? Чи ні, ніхто не питався зупинити. Деякі, ну, дуже схожі на
представників забудовника були, схоже, чоловіки, які знаходилися і постійно, може, навіть під час цих, скажімо, цих, коли ми побачили цих тітушок, да, то вони от біля них знаходились, але потім, коли відбулися події з винуванням Проканова, не зрозуміло, куди вони ділися, і вони активно, скажімо, не перешкоджали руйнуванню паркану. Чи вони, можливо, актив, що в вашому розумінні активно? Чи вони йому зробили якісь зауваження, зупиніться, там щось таке подібне? Ну, ні, нічого такого не було. А вони, ну, просто в цій, скажімо, темряві і те, що відбувалось, так як там частково засоби масової інформації підсвічувалося ця подія, да, скажімо так. А ну, що зрозуміти, де знаходиться там. Можливо, вони десь стояли рядом біля нас і спостерігали просто за чим. Ну, ніхто не перешкоджав точно молодикам винувати цей паркан. Будь ласка, чи поліцейські теж поясніть, що значить вони їм також ніяких дій не вчиняли. Вони їм щось говорили, наприклад, зупиніться поліцейські, чи що значить вас нічого не робили? Поясніть. Вони стояли, просто спостерігали, чи можливо вони їм щось сказали? Було кілька, скажімо так. Приїхали кілька патрулів, 2-3 машини, да, які спостерігали. Ну, дійсно, можливо, логіка у поліції була своя, що молодиків десь було мінімум чоловік 50, і логіка, да, що втрутися в цей момент 2-3 патрулями, то, ну, напевно, було складно з позиції поліції. Я перепрошую, там, перефразую. Що ви бачили самі? От поліцейські, вони щось сказали цим молодикам? Якісь були від них, їм зупиніться, там щось, ну, подібне? Якісь, да, можливо, ну, навіть неможливо, якісь виклики були, ну, скажімо, цьому хаосі, ну, це, можливо, навіть не можна це припам'ятати. А чи ви бачили поліцейських, які туди підходили і фізично намагалися їх зупинити? Скажімо так, одна із таких спроб була, але вона потім завершилась нічим, ну, тому що, ну, я ж говорю, що патрульних поліцейських було небагато. І що означає одна спроб була? То ну, була одна із спроб, якщо я пам'ятаю, ну, пам'ятаю, була спроба поліції зупинити, але виникла невеличка така, скажімо, товханина, да, але воно все закінчилось і потім... Поліцейських відштовхнули чи як? Відтіснили? Ну, навіть так, так. Да. Поліцейських було дуже небагато, і вони спробували якось зупинити, але ну, спроба це вийшла невдало, і потім все закінчилось швидко. Там. Після цієї події десь там хвилин за 5-7 все закінчилось. І ці молодики фактично розтворилися в темрі. Дякую. Поки що питання немає. Скажіть, будь ласка. Цитую вас, ви сказали, що ці молодики були схожі на забудовника. По яким ознакам ви їх ідентифікували? Вони були не схожі на забудовника, а вони... Це ви так сказали, я вас процитувала. А, можливо, якась була. Вони були спортивної статури, одягнені там, в кросівки, ну, як там, грубо говоря... За якою ознакою ви ідентифікували їх приналежність до забудовника? Тітушок, їх наняті були, я сказав, наняті... Да. Ну, це на думку мешканців було. Це не на вашу особисту думку? Ні, це на думку мешканців, так. Угу. Що, можливо, вони могли вдягнути... І вдягнути ці балаклави і піти руйнувати саме цей паркан. Скажіть, будь ласка, чи були ви присутні особисто під час руйнування паркану? Чи бачили ви, де саме знаходилися? Вам відомо, так, хто відповідачі є у справі? Так, я також про це говорю. Я хочу задати уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви знаходилися одночасно з усіма відповідачами поруч? Ну, Несо, дуже говорили про це спочатку, я не знаю, основний позивача пропустив, напевно. Повторіть, я вирішить суд, я не знаю. Я знаходився рядом з Сергієм Мироняком і Ніною Міронюк. Вони постійно знаходилися в речах одні з зі мною. Я це почула. Щодо інших відповідачів? Щодо інших я не бачив. Скажімо так, вони знаходились поруч зі мною, але вони... Я бачив практично весь процес руйнування, вони точно не брали участь в руйнуванні паркану. Все, дякую. Ваше, я хотів з'ясувати в нас інших. Дякую. Питання немає. Немає питань? Не з'явилось питання? Ще з цим моментом все. І з приводу того, що свідок Латиніна, третьої особи, зазначила, що відповідачі сиділи, співали гімн, перешкоджали заїзду технік. Це було там 4 особи.
тому числі Харчилава. Скажіть, будь ласка, чи ви були під час цих подій, чи ви бачили, щоб відповідачі сиділи там і взагалі, що відбувалося? Ні, я такого не бачив. Ви бачите, ви чули, бачили, як вони співали гімн, де вони в цей час перебували, співаючи цей гімн? Можете описати? А, ну, це було, якщо не помиляюся, не в цей день, тому що ці події, які ми описували, це було ввечері. Так, я бачив, коли дівчата просто знаходилися, ну, як... патріотично налаштовані громадяни співали, але вони не перешкоджали. А де вони сиділи, де вони були фізично? Вони знаходились, скажімо так, за парканом. Ну, це не в цей день, да, відбувалося. Це вже ми про інші, так? Так, про це інші дати, я говорю, тому що... Приблизно, коли це було? В березні, в квітні приблизно? Це було в березні цього року. До того, як відбулося це руйнування, чи після? Чесно кажучи, не пам'ятаю. Ви кажете, якщо сиділи за парканом, то це швидше всього було раніше, так? Раніше, так, це було днів, не в цей день, 18-го дня. День, декілька днів до того, так, можливо? Так. І от вони сиділи за парканом з якої сторони? З цієї чи з там, де було вже засипано з водою? За територією, точно за територією, але точно не на місці. Тобто зі сторони тротуару, так? Так. Ближче до дороги, до проспекту Гагаріна. А проїзд був, якщо паркан, а проїзд, де там якийсь було, може, в паркані ніша проїзду чи ні? Чи це було окремо десь? Як там, як ви бачили це? Ну, я не бачив точно, що десь навпроти якоїсь ніші вони точно не знаходились. Вони знаходились біля паркану і точно не перешкоджали, якщо якісь були зауваження, точки перешкоджання в транспорті. Скажіть, будь ласка, вони співали гімн і все, чи ви щось бачили, ще якісь дії вони робили? Ніяких дій. Тих, які можуть там дошкодити. Так, і ще в нас свідок від третьої особи Медведці сказав, що також Латина Вишемірська зазначали щодо Вікторії Бегаль, що начебто вона вчиняла якісь активні там дії, з приводу протидіяла заїзду машин. Чи ви бачили Вікторію, чи ви, давайте так, чи ви бачили, чи ви були в ті дні, коли заїжджала техніка на оцю засипану вже територію водойми озера Качин? Чи ви були в ті дні, коли приїжджали машини одна за одною? Фактично з самого початку, якщо не помиляюся, почало засипатися озеро вантажним транспортом в лютому 16-го року, я був з самого початку, так я бачив неодноразово, як це сміття вивалювалося, як одного разу навіть мене засипали цим будівельною, ну така відбулася подія. А уточніть, будь ласка, вас не засипали чим, ви кажете? Ну якимсь ґрунтом в переміжку, якимось будівельним сміттям. Ну навіть це було якесь, ну я не знаю, де бралася от ця вся речовина, вона була незрозумілого кольору. Якщо ви там бачили, навіть одна з фотографій, яка автором якого був в журналі «Київпост», вона потрапила на обкладинку журналу газети, тобто «Київпост», де пузирилась водойма, да? Тобто вона фактично, ну, якісь незрозумілі речовини туди засипали, і ця фотографія просто потрапила. Це вже... Скажіть, коли вас, що означає, вас ледь не засипало, тобто ви стояли там десь неподалік і... Я просто знімав процес, і, ну, опять же, мені викликали мешканці, щоб я зафіксував ці події, і я знімав процес, і, ну, відбулася така подія, що мене чуть не засипало цим гвинтом. Ну, як, опишіть, а ви як свідок, як машина під'їхала, звідки воно вас ледь не засипало, що це було? Ну, була відкрита ділянка, на якій не було тоді ніякого ні паркану, ні оголошення, що там відбувається. Ну, в той час мене запросили, мешканці, я просто приїхав, по-моєму, там з ким-то із помічників, які навіть засняли, зафільмували цю подію. І я стояв, знімав просто машину, і вона чуть не засипала мене там, час багатьосипання цього незрозумілого. Ближче до справи. Так, скажіть, будь ласка, в інші дні, коли ви приходили, ви бачили, коли приїжджали машини, от в березні, в квітні? Так, я бачив. Ну, спостерігав, як відбувалися ці події, як засипали оцім, от, скажімо, будівельним сміттям водойму. В ці дні, коли ви там були і це бачили, чи ви бачили Вікторію Бегаль? Ні, не бачив. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили Харчилаву Тамару?
Ну, можливо, як спостерігач, ми, ну, я також знаю всіх, всіх фігурантів справи, і, можливо, Тамара рядом знаходилася моя, тому що вона відомий активіст, еколог, і тому вона також і приймається цим питанням, коли засипають озеро. Чи ви бачили, де ви в ці дні були розташовані неподалік до заїзду на цю засипану територію водойми, чи далеко? Тобто ви могли бачити оцей заїзд? Так, з дороги це було чудово, можна було постійно, у мене досить багатий зафільмовано і дуже багато бази фотографій, де можна побачити, як це відбувається. Будь ласка, чи ви бачили, щоб на тому проїзді перебували Вікторія, Вигаль, Харчилава Тамара, Миронюк Сергій, Сергій Куценко? Ні, не бачив. В які дні ви були, зорієнтуйтесь нас приблизно? Десь середина лютого до подій, які були описані, це протягом березня. То ви постійно були там, моніторили ситуацію? Моніторив ситуацію, так. Да. Ну, я як за своїми задорученням, ті ж самі моєго керівника Сандалова Ганна Олександра, депутата Київради. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили, що хтось із чоловіків кидався або жінок кидався камінням, коли ви там були присутні, в сторону техніки, коли вона заїжджала туди, або в сторону будівельників? Ні, такого не бачив. Чи ви бачили, що хтось із відповідачів, Тамара Харчила, Вікторія Бігає, Сергій Куценко, Сергій Миронюк кидалися камінням будівельників або в цю техніку, яка звозила будівельників? Ні, не бачу. Дякую, у мене все. З'явилися питання? Ні, вас щось немає. Не з'явилися. Дякую. Заберете, будь ласка, ваш паспорт. І свідки можуть залишитись в залі, можуть бути вільними, як ви бажаєте. У нас остався єдиний шлюб. Мені потрібно, так? Да? Дякую. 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 Ви так би. Які було запитання? Назвіться, будь ласка. Ламарчук, Дмитро Володимирівна. Так, дата вашого народження? 1972. Ви працюєте? Ні. Проживаєте ви де? Долбунівська, 9Б, квартира 153. Знаєте, чому вас запросили? Так. Ознайомились з присягою. Так. Все зрозуміло, є 63-та Конституція, відповідно до якої маєте право називати себе до своїх близьких родичів. В той же час є 384-та, 385-та статті Кримінального кодексу, відповідно до яких винести кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань та відмову віддавання показань з непередбачених законом підстав. Зрозуміло. Будь ласка, знаєте, ви сказали, чому вас запросили, прошу. Я думаю, може, вже багато що розказали, до питань вже перейти. Будь ласка. Так, саме перше питання, як вам статус свідка? Ви були в статусі відповідача вже. Бачите, це не стосується предмету спору. Прошу поставити. Це вже потім запитаєте. Ну, просто уточню, для суда, може, суд забули, да, що Паламарчук Людмила була в першій п'ятірці відповідачі, з першого позову пред'явлений був до Паламарчук, також, може, представник третьої особи присутній, він не знає, не бачив її, та нова людина. Скажіть, будь ласка, чи ви були присутні під час засипання днів, коли приїжджали вантажні машини із невідомим вмістом і намагалися і засипали водою озеро Качина на перетині вулиця Здолбунівська Петра Григоренка? Так, була. Я в 2016 році, нас цікавить, так. Лютий, квітень 2016 року. Я була в лютому, чи в березні. Перший раз я була, прийшла, коли побачила на озері білі флаги, прапори. Тому я зразу ж з вікна, бо мої вікна виходять конкретно на озеро. І тоді я зразу прийшла на озеро, щоб з'ясувати, в чому проблема. Тому що в 2014 році вже проблема з озером була, і нам обіцяли, що там буде зелена зона, і ніякого будівництва там не буде. Хто вам обіцяв? Тоді, ну, чесно кажучи, не можу сказати, хто відповідав за це, але ж якийсь чоловік, навіть є і відео,
То ви підходили до будинку. Тоді вже мешканці вже були проти, щоб там було хоч яке будівництво. І тоді нам і обіцяли, що буде зелена зона, і ми заспокоїлися. Тому ми навіть і не думали, що щось буде починатися. Тому я прийшла і побачила, що на прапорах було написано «Еліта-центр», з'ясувала про те, що там хочуть будувати будинок на 1400 квартир. Як свідомий громадянин України, я розуміла, що це неможливо, тому що це був би колапс, скажімо так, і на озері будувати не можна. Тільки тому, що це водний об'єкт, який засипати не можна і все інше. Їздили машини, я не бачила ніякого протистояння такого фізичного, скажімо так, зі сторони підсудних, відповідачів. От, тому що я навіть навіть припустити не можу, як маленькі дівчата можуть побити водіїв і всіх інших і людей там, які знаходилися, тому що вони дуже виховані і такого собі дозволити не можуть. Що не можу сказати про еліта-центр, тому що в наш бік, як активістів, звучали прокляття, мати і все інше. Будь ласка, чи ви, з того, що я сказала, все-таки я мушу задати, впливає, чи ви знайомі із Сергієм Куценком, Сергієм Румком, Вікторією Бегаль, Харчилавою Тамарою? Так, я познайомилась з ними на озері. Та, в той час, так? Да, в той час. До того я їх не знала. Скажіть, будь ласка, коли ви бачили, як заїжджали ці машини, чи були неподалік біля вас названі особи? Були. А хто саме от із них був неподалік? Сергій Куценко, Вікторія Бегаль, Тамара Харчилава і Сергій Міранюк. То ви що з ними робили? Як відбувалося ваше там перебування? Ми розмовляли, ми хотіли зрозуміти. Сергій Куценко намагався подивитися документи, які дозволяють засипку озера. Ніхто нічого не показував. Ну, просто питалися з водіями теж домовитися, щоб вони показали документи, на підставі чого вони взагалі возять сміття це, що водії не могли нічого показати. І я питала теж водіїв, щоб вони показали документи, ніхто нічого не показував. Скажіть, будь ласка, хто підходив до водіїв? Кого ви бачили? Сергія Куценка, я підходила, Вікторія Бігаль підходила. Я небагато підходила, тому що я вже зрозуміла, що у водіїв документів немає. Ми викликали тільки поліцію, щоб вона домагалася, щоб показали документи. Тому що нам, як активістам, ніхто нічого не показував. Будь ласка, коли ви бачили, як Сергій Куценко підходить до цих водіїв, ви могли чути розмову? Як далеко ви були? Ну, я недалеко, але я не прислуховувалася. Так, ну, але ви бачили, що там відбувалося? Я бачила просто розмову. Чи, можливо... Водіїв ніхто не торкався. Дякую. Чи, можливо, Сергій Куценко намагався машину чимось побити там, чи вдарити? Ні, ні. Чи намагався він кинути каменюкою в водіїв, чи в забудовників, може? Та ні. Коли завершилась цю розмову, яку ви бачили, куди, що далі? Бо машина їхала, стояла, Куценко, куди рухався Сергій? Ну, він був на озері, на... От він що? Він там стояв, йшов перед машиною? Він знімав, він ходив. Куди він йшов? Як? Що ну, тільки на той території, яка була. А машина куди рухалась далі чи стояла? Іноді рухались далі, коли в них був прохід, ну, могли заїхати на озеро і далі засипати. Вони заїжджали, висипали сміття і виїжджали. Інші машини могли розвернутися, поїхати. А чому вони розверталися, інші машини? Ну, тому що ми, як активісти, хотіли, щоб озеро залишалося озером. Можете за себе зараз говорити, да. От що ви бачили, чому інші машини розверталися? Ви особисто що бачили? Ну, мабуть, тому що вони розверталися, мабуть, ну, не тому, мабуть, що... ви самі стоїте, і що ви бачите? Ви викликали мені сьогодні як свідок.
Те, що десь хтось казав, щось написано, воно не має значення. Те, що ви самі бачили. Ну, ви питаєте, чому розверталися. Ви стоїте. Так, я ж свої припущення кажу. Ви стоїте, ви бачите, вони розвертаються. Що ви бачите? Що там ви бачите? Що відбувається? Ну, з ними поговорили, не пустили. Після розмови вони розвертаються? Ні, вони ще довго стояли. А потім вони дзвонили. Мабуть, дзвонили? Вони дзвонили своїм, хто там їх найняв. Тому чи ви бачили, що вони комусь дзвонили чи ні? Так, вони дзвонили. І після після дзвінка вони розверталися. Скажіть, будь ласка, як багато машин після розмови, після дзвінка ви бачили, що розвернулося? Ну, мабуть, 3-4. 3-4. А скільки ви бачили, що заїхало машин? Заїхало десь порядку 10. Це було в один день, ви бачили? Ні, не в один. Ви були там декілька годин присутні, чи цілий день? По можливості. Скільки ви часу приділяли? Там 20 хвилин, годину? Та ні, я достатньо довго там була. В який період, от ви кажете, там приблизно 10 хвилин, це в який період? Кінець березня, початок квітня. 16 років. Коли це було? Наскільки я пам'ятаю, це кінець березня, початок лютого. Там, коли це відбувалося, стояв паркан чи ні? Ні. Вже не було? Ще не було. А коли ви побачили, що з'явився паркан? Після 17-го. 17 березня? Так. Тобто ви оце все бачили, було до 17 березня, та, що заїхало десь близько 10 машин. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили поліцію під час тих подій, коли заїжджали машини? Так, приїжджали поліція. Вони були десь неподалік, чи вони якось втручалися в цей процес, чи спілкувалися із людьми, які там були з вами, чи спілкувалися? Чи ви бачили, як вони спілкуються із відповідачами? Вони спілкувалися з усіма. Чи ви бачили, як вони із еліта, із активистами, з водіями? З відповідачами, з усіма. З ким конкретно ви бачили, що поліцейські спілкувалися? Вікторія Бігаль. Ми навіть писали протокол, вони писали, ми підписувалися. З приводу чого, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, з приводу того, що відбувалося. Ми не бачили, як її побили. Чи вам відомо, що, по-перше, вона звернулася до поліції з заявою про те, що її побили? Чи, можливо, ви були присутні під час цього? Так, я знаю, що її побили. Була присутня при цьому, але ж не поряд. Я не бачила конкретно, я бачила вже послідки. Як поліція реагувала? Чи ви бачили, що от вони підійшли потім до Вікторії Бігаль? Чи ви бачили, що вони підійшли в процесі, коли це відбувалося? Чи намагався хтось зупинити цю ситуацію, так скажу, зі сторони поліції? Зі сторони поліції, перший день 19 квітня намагалися. Ні, коли Вікторію Бігаль намагалися? То 19 квітня було. У нас два дні було, 19 і 20 квітня, коли були протистояння. Так, Вікторію, а ви бачили, хто яким чином до неї застосував насильство? Ні. Ні, я ж кажу, я ж. Там було багато людей? Багато було людей, і вона була оточена тітушками цими, як їх називають. Що означає тітушка? Ну, люди, які були одягнені в чорну форму, і я була просто поза цією толпою тітушок, так? І тому. Що там відбувалося всередині, не знаю, тому що вона була оточена разом з Машею Комаровською. Їми оточена. А я тільки... Маша також була тоді побита, також з нього в поліції, зараз справа поліції. Чи Машу ви також не бачили, як побили? Ні? Ні, от вони були разом. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили, як Сергій Куценко чи Сергій Миронюк... Я не знаю, що вони робили з телефонами? Чи ви бачили їх із телефонами цього місця? Вони що знімали. Вони знімали. Для чого вони знімали? Можливо, вони виділилися? Мати підтвердження протиправних дій. Так. Скажіть, будь ласка, чи ви також знімали на телефон? Чи взагалі там багато людей було з телефонами? Я знімала дуже мало, тому що
дуже і так було багато людей, які знімали. Багато було. Да, і в мене були руки іншим зайняті, тому я і не знімала багато. Скажи, я тільки фотографувала. Так, чи от вирізнявся чимось таким унікальним з-поміж всіх інших, хто от знімав на телефон, так, Сергій Куценко, Сергій Миронюк з телефонами? Та ні, не відрізнявся, як всі. Як Еліта Центр теж знімали. Також так. Скажіть, будь ласка, чи ви чули там від них, Сергія Миронюка, Сергія Куценка, якісь заклики до людей? Давайте, от ми зараз тут, може, вони на якесь підвищення піднімалися? Та ні. Якісь гасла кидали, намагались людей? Ні, не чула. Ні. А чи були там такі люди, від яких ви чули якісь такі подібні гасла, які б закликали людей до якихось негативних, можливо, дій, там, до фізичної розправи, чи були там такі люди? Ні, таких я не бачила. І не чула. В ці дні, коли ви були, таких не бачили, так? Скажіть, будь ласка, з приводу Тамари Харчилави, чи ви бачили, як вона співала гімн? Якщо бачили, то де вона перебувала? Бачила, тому що була поряд. Тому що теж співала гімн. Співали, да? Так. А де ви разом з нею співали гімн? Ми співали на зеленій зоні, там, де зробили дирку для того, щоб хотіли, щоб заїхали машини, де там не можна, це на тротуарі. Тому зелена зона переходить на тротуар. Там ми і сиділи. Скажіть, будь ласка, ну, так, зорієнтуйте, тобто тротуар, потім, каже, зелена зона, тобто, ну, це як трава, газон. Ну, так. А по розташуванню до цього місця засипаного, скільки це було метрів там? Ви прямо біля водойми сиділи? Ні, ну так на цьому участку, на цій ділянці, де засипали. Тобто там, там вже раніше було взагалі озеро. У 2014 році почали засипати, трошки засипали. А того ж не було раніше. А потім вже от, те, що засипали в 2014-му, от воно залишилось як зелена зона, ми називали вже. Скажіть, будь ласка, скільки хвилин ви перебували там на цій зоні, співаючи гімн? Скільки вам потрібно було часу, щоб проспівати гімн України? Та ми не тільки гімн України, ми його співали разів 10, мабуть, і ще 20. Українські це пісні. Це вже риторика, якщо можна конкретно по суті. Знімаю запитання, добре, уточню запитання. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви перебували з Тамарою Харчилавою, одним з відповідачем, співаючи гімн на чітку? Достатньо довго. Орієнтовно. Орієнтовно. До години чи менше? Та ні, ми, мабуть, там сиділи, ну, годин-три. Три години. Це години якісь дні? Березні, квітні? Квітні. Квітні. Якого числа? Пам'ятаєте? Наскільки я пам'ятаю, 19-го. Чи 20-го, чи 19-го. Тобто три години ви співали там пісні. Хто ще з вами там співав пісні? Маша Комаровська, Олег Вайчинський, Сергій Миронюк, ну, ще Вікторія Бігай, Тамара Харчилава. Ну, може, це, ну, може, я когось забула. Це що ви знаєте, а чи були там якісь особи, яких ви не знаєте? Ні. Ті, хто співали, всі мені знайомі. Коли ви проспівали, що далі ви робили, куди рухалися? Ми до останнього були на озері, поки не прийшов, наскільки я пам'ятаю, після цього, може, я плутаю щось в днях, а поки не приїхав Ляшко і не зупинив ці дії. Що значить? Після цього, ну, він поговорив з цими людьми. А ще на той час ще роззброїли одного чоловіка, в якого я бачила, що в нього є зброя. Я реально перепугалася, тому що я не знала, яка це зброя. І дуже... Це був за чоловік, чи це був один це чоловік був в чорному камуфляжі. Це був один із відповідачів чи ні? Ні. Скажіть, будь ласка, він приїхав, він зупинив ваші дії чи не зупинив? Так, ні, зупинив дії найнятих осіб. Яких найнятих осіб? Для чого? Для того, щоб для того, найнятих осіб, яким було наказано розігнати активістів. Це вам звідки свідомо? Чи це, це мої припущення.
Скажіть, будь ласка, Ляшко приїхав сам чи ще приїхав із там з підтримкою? Я не бачила, я бачила тільки Ляшко. Так. Ясно. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили, як руйнувався паркан? Ні, не бачила. Ну все. Питання будуть. Конкретно по предмету позову. Скажіть, будь ласка, чи були ви особисто під час руйнування паркану? Ні. Що не? Ну, я хочу уточнити, тому що у вас надто багато питань, які стосуються кількості годин, необхідних для співу гімну. Ні, не хочу... була, лише можу, хочу додати, що конкретно. Під час чергування... Якщо вас не запитують, для чого? Ні, я хочу просто сказати про... Ні, питання, тільки питання. Да, дякую, ваші, у мене питань немає, оскільки це свідок нам не може конкретно по предмету спорту. Я просто... Я хочу ще питання. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що це відбулося 19-20 квітня 16-го року? Так. Зрозуміло. Ну, від себе додати можна? Ні, я що, хоч... зупиніться, що у вас запитання? Нема питань, нема питань. Я просто хотіла зупиніться, зараз зачекайте. Скажіть, будь ласка, ви маєте на увазі 19 або 20 квітня, в один із днів ви 3 години співали, чи 2 дні підряд? В один із днів. В один із днів, все, дякую. Дякую вам. Дякую, все, тоді беріть ваш паспорт. На цьому на свідки на сьогодні закінчились, так. І взагалі закінчились свідки. Шановний суд, ми заявляємо відхилення клопотання не дозволяє на справу заявляти його ще раз, оскільки у вас є текст клопотання вже в суді є. Ми наполягаємо на задоволенні нашого все ж таки клопотання про виклик усіх заявлених свідків із тих же ж причин, які заявлені у поданому раніше клопотанні про виклик свідків. Зрозуміло, взагалі то забороняє повторно звертатися. Розглянемо це на наступному засіданні, так? Дякую, поки ми... І ще ми хочемо додати до матеріалів справи роздруківку із екологічного атласа Києва, він щойно вийшов, це оригінал, це... А інші стороні ви направляли її, як вимагає кодекс. Новий ЦПК. Є вже новий ЦПК. Добре, наступного разу ми подамо. Да. У нас є тоді ще один документ в 2 екземплярах, може надати сторони. Щонайменше треба в 3. Один суд вийду. А ще третя особа, так. Тоді давайте на сьогодні у нас все, у нас з'ясована наступна дата. Так, а ще 6-4. Один а скажіть, будь ласка, можна ще погодити ще одну наступну, тому що щоб дуже недалеко не відкладати. Після 6-4. Якщо... А ви не будете відкликати позовні вимоги проти захисників? Сергій, якщо би хотіли, цікаво. Вже відкликали всі місця. Тиск на громадянське суспільство. Так, а після 6.04, може ще на всякий упадок погодити? 6.04 вона, так, знаєте. Вона на зарплаті, нічого особистого. Треба обслуговувати себе. Тиск на громадянське суспільство триває. Просто треба золото купити і повісити на себе. Юристи ці питання не вирішують. Просто їх робота і все. Якщо вирішить керівництво, пишіть, юристи сюди зрадуються, я думаю, не я запишу. 6 числа. Приходь. Якщо керівництво їм сказали, що все, вони не прийшли задоволені. Ми поважаємо записи. Ну, мене поки спитання. 20 дивіться квітня. Якщо можна так само, на 11:30, на 12:30. Алло, алло. Будь ласка. Так, це ж не скасовує, що ми збираємося 6-го. Давай. Це ще одна дата. Так, так. Так, так. Все, тут вже не заберу. А можна кого? 11:30. Сергій, ти виключив вже? Що? 18:30.